Вересень – гарячий сезон для рієлторів, адже саме у цей час пожвавлюються купівля, продаж та оренда житла. На початку цього року вартість оренди житла зросла на 10-15%. Що відбувається на ринку нерухомості та коли очікувати здешевлення, розбиралась Наталя Макогон. Перед початком нового навчального року оренда кімнати квартир у Києві суттєво подорожчала, бо сюди з'їжджаються студенти і заробітчани. На даний момент спрос не то, чтобы есть, он очень есть, потому что с, вот если брать период с марта 2020 года, то вот именно сейчас, наверное, самый большой ажиотаж, как только у нас пошел спрос, у нас квартиры, помимо того, что начинают сдаваться просто не то, чтобы за день, да, за час, соответственно, цены поднялись на данный момент, если брать даже от начала лета, приблизительно на 15-20%. Як пояснюють фахівці, зниження цін на квартири, принаймні до зими, очікувати не варто. Тут є два варіанти. Перший – це якщо буде локдаун, і, вероятніше всього, там одразу теж це відреагує на стоїмость. Либо, якщо локдауна, звісно, не буде, то тоді поніження ціни завжди є, орієнтовно з початку отопительного періоду. На сьогодні найдешевше житло пропонують на Троєщині, Борчагівці, Виноградарі. У середньому 8 тисяч гривень за однокімнатну квартиру. А от якщо ви хочете жити біля метро, то тут доведеться викласти більше. Якщо ми кажемо про квартиру однокімнатну біля метро, в старому будинку з середнім ремонтом, тобто не те, що називають Совєтський Союз, це буде десь приблизно 12-15 тисяч гривень. У новобудовах ціну на оренду одразу називають у доларах. Зокрема, поблизу метро однокімнатна квартира наразі коштує приблизно 700-800 доларів щомісячно. В центрі міста зараз одно-двохкімнатні квартири в нових будинках з новими ремонтами вартують приблизно 1200-1300 доларів. В історичному центрі міста по вулиці Саксаганській поблизу метро «Вокзальна» квартиру можна винайняти за 18 тисяч гривень, плюс комунальні послуги. Так, тут ванна, тут знаходиться душова, пральна машина, також над нами знаходиться центр солі, там схований бойлер. Тут знаходиться холодильник, невеличка пральна машина, плита. Духовий шкаф, невеличкий телевізор і другий кондиціонер. Звичайно, на кожен товар знайдеться свій покупець. Проте, щоб товар був максимально доступним, доведеться або чекати кілька місяців, або наполегливо шукати. Наталя Макогон, Микита Шевцов, новини «Правда тут».